Відкриваючи старечу скриню, ми можемо відкрити для себе дуже багато чого цікавого. Сьогодні для вас і для себе ми відкриємо світ європейської музики, а саме європейських народних інструментів. Ну що ж, сьогодні наша передача торкнеться, власне, європейських інструментів, європейської культури. Які інструменти використовували європейські народи? Бачимо у тебе, напевно, перша і найяскравіша така представниця європейської культури – це волинка, або як ж вона у різних народів по-різному називалася. Декілька слів про це, адже ну, кожна людина, напевно, в своєму житті дуже би хотіла, якщо не грати, то спробувати пограти на волинці. Ми сьогодні торкнемося так деяких інструментів європейських народів. В основному це такі середньовічні інструменти. Тому що якщо взяти абсолютно всі інструменти, це не хватить і цілого дня, щоб розповідати, грати на них, тому що це дуже багата культура і просто багато запозичених інструментів з інших культур. Ось, і, тобто йде така сукупність, і неможливо про все розказати. От волинка, якщо взяти, то в Європі вони найширше представлені, хоча вони з'явилися в Європі з Індії, куди їх завезли римляни. Ось, але найпоширеніші вони є на даний момент тут в самій Європі. Це і іспанські волинки, і слов'янські волинки, німецькі дудельзаки, які дуже зараз популярні в різних народів, болгарські волинки дуже поширені, також вони там, напевно, Болгарія найбільш такий народ, як взяти і шотландців, які теж свої волинки, наскільки отак в них, що традиційні. Це і ірландський інструмент, і французький, там, ну, тобто дуже багато різних інструментів, вони є різної форми, різної будови, але в них всіх один і той самий принцип. Тобто це йде мішок, який в різних народів шиється, або робиться з різних матеріалів. Це може бути і суцільна шкіра, як в багатьох слов'янських народів, це знімається суцільна шкіра, вона така, як ніби панчохою, знімається з тулуба тварини, там, з вівці або з кози, в основному, тому що це найкращий матеріал іде. Ось, можна робити її з вже вичиненої шкіри, зшивати, ось. Можна робити її так з міхура там сичового, там чи з шлунка тварини. Ось. Потім воно вже там, дивлячись, як хто собі хоче, обшивають там тканиною або хутром зовні, там різними матеріалами, там різні прикраси. Так само виготовляється з різних порід дерева. Ну, в основному це йдуть фруктові породи дерева. Ну, саме краще от на шотландські волинки це йде африканське чорне дерево. Принцип так, мішок. В мішок вставляються отакі трубки штоків, які вставлені. Тобто це вдувна трубка, через яку вдувається повітря в мішок. Це ігрова трубка або чантер, вона називається. Їх може бути також одна або дві. І бурдонна трубка, яка видає постійний звук. Тобто її може й не бути, їх може бути одна, дві, три, чотири, навіть п'ять. Ось. Весь звук видобувається з отаких ось пищиків. Це кусочок очерету, на якому надрізний язичок. Це, можна сказати, волинка – це предок сучасного кларнета, саксофона, навіть гобоя і фагота. Але якщо в кларнеті і саксофоні йде одинарна тростина, то вже в фаготі гобої йде подвійна тростина, така як стоїть в німецьких волинках, в іспанських, в шотландських і ірландських волинках. Ось. Слов'яни, в основному, вони використовували і там Азія, отакі одинарні тростини, пищики. Ось. І тоді, коли вже надувається мішок, вже повітря стискається він рукою, і постійно повітря піддувається, і звук йде, ця трубка звучить постійно, а ігрова трубка, ось, на ній вже йдуть отвори, і вже можна грати саму мелодію. Тобто спочатку були інструменти звичайні, ось, і вони вже потім також в Європі були поширені, це їх використовували разом з волинкою, це була просто ігрова трубка, коли одна людина грає, один музикант грає на волинці, інша людина грає на такий, просто саму ігрову трубку. Вони були різних розмірів, різної довжини, різної форми, різної настройки. Цікаво те, що інструменти поширені в Європі і так само в Україні. І дуже цікаво те, як ти їх робиш. Адже ти як майстер виготовлюєш волинки і українські, і, власне, болгарські, про які ти згадував, і шотландські, і навіть я знаю, що було в тому, ну, в твоїй історії. Майстерський ірландська волинка. Як вони виготовляються? Чи дійсно це важко? Чи є якісь технології, можливо, використання певного дерева, використання певних шкіряних матеріалів?
взагалі, як от до тебе прийшло це, щоб власне робити такі інструменти? Ну, якщо взяти саме виготовлення, то виготовити по готовому кресленню, волинку, там може будь-який навіть школяр в школі при наявності токарного сварильного станка. Але вже правильно налаштувати, правильно зробити оці тростини, правильно їх, це все, це треба вміти грати, хоча б якісь принаймні мінімальні ази у цього всього, знати, як куди натискати і розміри певні, як воно все, тобто як налаштовується. Також дуже важливо, щоб підібрати правильно дерево, бо правильно його висушити. В основному це йдуть фруктові породи дерева, це йде груша, вишня, абрикос, можна яблуню, можна використовувати горобину, можна горіх використовувати. Ну, звичайно, там фруктові це найкраще от іде. От, його потрібно певний період зрізати. Це йде в основному січень, лютий місяць, коли сильні морози і ще в деревині не рухається сік. Ось, і потім цю деревину треба висушити, тобто 2-3 роки це мінімум. Йде не те, щоб її висушити без сушки, тому що деревина, яка сушиться в сушці, вона може тільки на меблі бути. Ось. Ну і потім вже це все от підібрати матеріал, також дивлячись того, де буде використовуватись ця волинка. Чи це буде в холодну пору там на природі використовувати, вже залежить від того, з чого робиться мішок, тому що там може, якщо шкіру, то не і хорошу деревину не бажано виносити там на холодну пору, там на вологу погоду. Ось, то вже робиться там або шкірзамінника, або там промовна тканина, тобто різні матеріали використовуються. Що ж, волинка – це інструмент, який, напевно, є таким, ну, сигнальним в певній мірі, і який використовувався, власне, в шотландців як позивний. А які інструменти ще є в Європі, можливо, використовуються не лише в Шотландії і в Ірландії, які найбільш поширені там, а які просто створювали музику для відпочинку, можливо, для танців і взагалі для гарного проведення часу? Ну, існувала велика кількість інструментів, це ті самі колісні ліри, про які ми згадували в одній з попередніх передач. От вони називались там хардігарді, органіструми, от різні. Дуже найбільше серед народу, от власне, було поширено це духові інструменти. Це різні флейтові інструменти на зразок наших супілок, флейт різних. Ось, ну, також ударні там деякі використовувались, барабани там все. Але в основному це йшли духи, тобто серед народу, якщо взяти, от ми візьмемо середньовіччя, там і там чуть пізніше, то використовувалися інструменти такі, які люди могли, які були дешевші у виготовленні, у застосуванні їх так само. От використовувалися от такі от на зразок глиняних окарин, тільки це робилося з рогів коров'ячих різних, там це називалося гемсхорни. Тобто було свисток звичайний ось і так само сверло, тобто вже в розі є порожнина всередині ось і на ньому можна було грати там. Пізніше вже виникали різні, в деяких народів було це поперечні флейти різних розмірів, це досить поширені вони от в Ірландії, в Німеччині, з яких виникли вже сучасні оркестрові флейти. Самі рані це було 6 пальцевих отворів, дульний отвір, і, тобто можна було вже грати якісь танцювальні мелодії разом з барабанами там. Але на таких інструментах було трошки важко грати, тому що музикант мав привикнути до того, як правильно вдувати повітря, і вже виникали інструменти, схожі на наші супілки. Це, візьмемо така от, вони називаються поздовжні флейти або блок-флейти. Ось. Тобто вже є свисток, як в супілці вставлений, і просто від того, що вдуваєш повітря, от, взяти цю флейту, це називається блок-флейт або рекордер. Вони були дуже поширені з 16 до 19, десь середини 19 століття, і потім вони трошки були перезабуті, бо були витиснені поперечними оркестровими флейтами, на яких було вже не 6-7 отворів, вже були клапани, тобто можна було набагато більше діапазону нот взяти. Ось тут всередині в чому
нюанс по звуку, що якщо нашу супілку взяти, то в ній йде прямий канал середній, а тут він висрений, що він йде конічний, але не конусом, не так, як в шотландській волинці, а конус навпаки звужується до кінця ось. І був такий в кінці 19-го, на початку 20-го століття майстер Арнольд Долмедж, який зараз є його продовжливою осиною його працю, він відродив дуже багато середньовічних інструментів, з музейних зразків і різних манускриптах середньовічних. От, дякуючи йому, ці інструменти відновилися. Ось, зараз їх роблять із пластика, вони використовуються в школі, там різні фірми їх виготовляють. Ось. І можна також грати і середньовічну, і там різну музику різних також народів світу. Ось. Окрім поперечних флейт, окрім волинок, ще ж було дуже багато цікавих інструментів духових, власне, на яких ти зупинявся вже. Що ще було цікавого, власне, таких флейт, яких не зустрічало ще до того, і про які ми ще не згадували? Ну, розкажу про досить цікавий інструмент, який використовується зараз в сучасних, навіть українських, і там в основному це українські, там балканські ансамблі, це є, і вже навіть став мало народних інструментів, які стали академічними інструментами, тобто які використовуються в народних ансамблях. Якщо взяти волинку, ліру, це йдуть як епізодичні інструменти. То вони там під певні пісні, а з народних, то використовуються постійно там бандура, скрипка, там інші інструменти. І використовуються такі інструменти, які називаються в нас на Україні, він в Румунії, Молдавії називається най, а в Європі взагалі він називається як флейта пана. Тобто це є, ми згадували, це і перуанські інструменти, і на сході є такі інструменти поширені. Ось, тобто це йдуть така от флейта з трубок, які закриті з одного кінця. Ось, і вже по нотах вони не страюються. Ось, і можна грати там різні мелодії. Ось, вони залежать там також від розміру самої флейти, кількості трубок. Ось, все. Робляться також з різних матеріалів. Є різні техніки. Найбільше технік по використанню цих інструментів наїв, це йдуть Румунія і Молдавія. Вони навіть зміною кута, зміною під яким тримати саму флейту і зміною тиску повітря можуть досягати, змінювати от альтерацію, тобто дієзи, бемолі, оце все. Тобто там є різні техніки, що можна там, ну, просто саму флейту можна вводити, а є, що просто от головою вводять. Тобто там дуже складно, дуже, ну, тобто, ну, просто якісь ноти може навіть звичайна людина видавати, там привчитися під яким кутом тут, туди, але от вже щоб грати професійно, то це дуже великого треба майстерності. Не кожен навіть професійний музикант, який грає на різних духових, він не кожен може використати такий інструмент в своїх, скажімо так, цілях. Ну і на завершення ми залишили для вас, напевне, найбільш цікавий інструмент. Інструмент, який частково вважають божественним, адже звуки його ніби казкові. Це інструмент арфа, який був поширений у всіх народів Європи. Він по-різному був позиціонований в європейців. І, власне, от про цей інструмент, який виготовляє наш герой Сільвер, ми розповімо зараз вам детальніше. Ну, арфа, вона досить такий своєрідний, цікавий інструмент, і, як ти казав, вже казковий, тобто, і він навіть йде, як ніби біблійний, тому що є, от, що на арфі грав цар Давид, хоча там дуже багато є от спірних питань на рахунок перекладів, на рахунок того, чим арфа від ліри відрізняється, ось. Дуже давній інструмент, відомий вже дуже, ну, кілька тисяч років, це пішов він з Асірії, від шумерської цивілізації, ось, на даний момент це є кельтська арфа.
ірландська, шотландська, валійська арфа. Вони відрізнялися по розмірах. Це така мандрівна арфа, яку могли носити. Тобто вже сучасні арфи, які в оркестрах використовуються, вони великі. Це стаціонарні арфи, які стоять на землі. В них великий діапазон, велика кількість струн, ось на яких можна грати. Там є механізм педальний, який переключає, що можна ноту підстроювати. Ось. І це звичайна кельтська така арфочка, ця зроблена з дуба. Ось дуб був для кельтів священним деревом. Ось, і, ну, мандрівники грали на них, це було як в нас, в українців, ніби, скажімо, там, кобза, бандура, та сама ліра, тобто це співалися різні героїчні пісні на них, ось. На багатьох арфах ставилися стальні струни, а на багатьох жильні, от. Тобто тут стоять нейлонові, тобто воно дає такий свій такий м'який трошки звук, бо якщо сталь взяти, то вона буде звучати трошки різко. Ось, і, ну, менестрелі ходили от, від села до села. Ось, це був традиційний, от арфа зараз і є зображена на гербі Ірландії, це один з символів Ірландії. Ось, так, ну, в Шотландії вони не так були поширені, але також і в Уельсі, валійські арфи. Валійські трошки більше були, ніж ірландські, але також досить таки цікаво. Ну, найбільше обширення вони от здобули власне серед цих кельтських народів. Це Шотландія, Ірландія, от Англія. Такий же інструмент я придбав для себе у майстра Сільвера з Луцька. І сподіваюся, що на ньому дійсно навчусь грати, адже музика казкова з нього виходить. Сьогодні ми дізналися більше про інструменти, які поширені у Європі, а вже у наступній передачі будемо дізнаватись про інструменти, народні, власне, інструменти, які поширені в країнах Азії.